такій владі, тільки можна сказати ганьба! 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 А може ми підемо туди? Ми підемо туди, тому що якщо вони нас не почують, то ми прийдемо до вас, так як в цій рекламі. Йдемо до... Міліція з народом. Шановний Роман, ми маємо відстоювати ваші інтереси і інтереси захисту чорнобильців, які законно, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я на те, щоб ми сьогодні врятувати українську державу від цієї страшної трагедії, від цієї страшного, як я ж сказав, теракту, який вони вчинили нам. І сьогодні ця влада плює і забирає їхні пенсії, забирає їхню допомогу. В той же час виділяє мільярди на себе, на своїх коханих. Вона виділяє на будівництво майданчиків для своїх вертольотів, дачі, віли, дороги для своїх дач будують.